Так, всі думали, що палити будуть солому безпосередньо на полі, але ні. Спочатку її будуть тюкувати, а потім спалювати. Юхола Т-7060. Такий прес, квадратний тюки робить. Джонік 6150. Макхалі. Круглий тюкін. Вася, бери на плечи! Давай! О! Еще не забывай! Такий прес з трактором
хтось сподобався квадратний прес, що робить квадратний тюб. Він не зупиняється при... Кожний раз так, як скрулими тюками.